Закарпаття – край туристичний. Про це говорять всі інтернет-ресурси, рекламні білборди в населених пунктах, біля доріг, при в'їзді в Закарпатську область. Один із закоханих у Карпатські гори – пан Олександр, який практично на Ужоцькому перевалі разом з батьком побудував тут дім та розвиває сільський туризм. Цього літа я бачив на своїй садибі Щербінь дуже багато людей із Чорного моря. Ми до них, вони до нас. Чоловіки влаштовують туристам екскурсії з збирання високогірних ягід, грибів та різних трав. Взимку на гостей чекає гарячий івчан, баня та власноруч зроблений ставок, який завжди наповнюється від кришталево чистого джерела. Все це чекає на туристів, яким дістати сюди свого роду теж екстрим, адже інфраструктура тут не надто розвинена. Гірську дорогу витримає не кожен автомобіль та, на щастя, рятує залізниця. Люди приїхали, наприклад, в 10 ранку у Львів. Вони ждуть до вечора, щоб сісти на Солотвицьке. Тут у 20-15 відправили. До вечора ждуть. Вони б могли, як раніше було. Раніше було так, що відправлялася там у 12, вона приїжджала в Сянки, люди пересіли на другу електричку і поїхали далі. Зараз це, тут я говорю, як враги народу. І Австро-Угорщина побудувала за 5 років всю залізницю. І тут колись ходив паровоз. На шкода і жаль, бо відбувся сув ґрунту в нашому Закарпатті. І радянські часи дуже-дуже відсипали, але нічого не вдалося. Прийшлося добувати 4 тунеля, щоб підняти їх на Щербінь. Сьогодні тут часто можна побачити туристів, які проходять, аби пройти крізь старовинний тунель завдовжки 350 метрів. До речі, на зміну потягом сюди прийшли навіть автомобілі. На протилежному кінці Закарпаття, на Рахівщині, місцеві підприємці теж поставили ставку на розвиток сільського туризму. В урочищі Банське не тільки гірське повітря і трави, тут ще розводять і жаб та практикують апітерапію. Всіляко намагаються залучити відпочивальників. Природа, раз, відпочинок, спокійно, тишина. Хазяїн дуже хороший, без проблем. Кухня, їжа, все нам подобається, все дуже прекрасно. Все подобається, гарно відпочивається. Маємо бджоли, маємо рибу, маємо кози, вівці, свиней в'єтнамських і курей. Людина має відчути все на бджолах, мед, рибу поїсти, покупатися нормально, річку прийняти, гриби позбирати, чернику позбирати і все. Найбільше йдуть Львівська область, Тернопільська, Київ, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, ну і Європа. Власники туроб'єктів намагаються вражати своїх гостей у кожному з куточків Закарпаття, дивують родзинками за відносно низькими цінами, а ще як бонус – чиста природа та повітря, віддаленість від великих міст. За 2017 рік в області доходи від туризму збільшились на третину у порівнянні з попереднім роком. Фізичні особи сплатили туристичного збору майже на 2 мільйони, юридичні – майже на мільйон. Нагадаємо, з точки зору розвитку туризму в Україні одним з найбільш приваблих і перспективних регіонів традиційно є саме Закарпаття. Тим більше, що наш край все більше приваблює туристів із-за кордону. Тож у краю в 2018-му сподіваються на ще більші прибутки, тим більше, що сезон наразі в розпалі.